це відомий будинок губернатора. Це був будинок англійського клубу. Тобто це було місце головного культурного дозвілля для дворянства тодішнього міста Катеринослава. Олександр Миколайович, як один з представників цього дворянства, як почесний депутат дворянських зборів, також відвідував цю будівлю і в справах, і просто для того, щоб відпочити ввечері. У ролі Олександра Миколайовича – студент-магістр історичного факультету ДНУ. Повного перевтілення досягти не треба. Головне – створити антураж другої половини 19 століття, розповідає Віктор. Час, коли Поль остаточно заселюється, живе на території губернії і відвідує місто – це друга половина 50-х років 19 століття, а сам Поль помирає у 1890 році. Тобто ці приблизно 40 років – це ось час, який ми висвітлюємо. Дуже важливий для самого міста. Ми зосереджуємо увагу на подіях і робимо такий історичний амаш, перевтілюючи головного ведучого в людину цього часу, щоб, так би мовити, зробити цю екскурсію більш цікавою. Маршрут екскурсії охоплює місця, де жив, працював і відпочивав Олександр Поль. Ми починаємо символічно від пам'ятника Полю, встановленого у 2002 році. Проходимо повз будинок губернатора в центрі міста, який він відвідував безпосередньо на початковому етапі свого життя в Катеринославі, відвідування Катеринослава. Далі йдемо проспектом, підіймаємося, оглядаємо інші будинки, які з ним пов'язані. Доходимо до кульмінації головної частини нашої екскурсії – це Соборна площа, де знаходиться безпосередньо, наприклад, сам будинок Олександра Миколайовича. І доходимо до парка Шевченка і там закінчуємо нашу екскурсію. Костюмована екскурсія має привернути більше уваги дніпрян і туристів до історичних постатей міста. Неординарний формат покликаний зламати стереотипи щодо стандартів проведення екскурсій. Поль для Дніпра – особистість знакова. Але чи знають про нього місцеві? Олександр Поль. Знаю. А хто це такий? Пам'ятник там от є. Чому йому пам'ятник? Не можу сказати. Ні, не знаю. Він був архітектор або мер. Що-то таке. Формат костюмованих екскурсій вже опробували. Раніше ходили стежками Нестора Махно. Ми побачили, що містянам це цікаво, і щоденно у нас були запити такої екскурсії. І тому ми вирішили вже зробити презентацію такої костюмованої екскурсії і далі раз на місяць проводити її з регулярністю. Ми плануємо трошки збільшити масштаби цієї екскурсії, тобто це буде, можливо, не одна особа, а більш таке театралізоване дійство. Саме сітка, коли буде проводитися ця екскурсія, вона в розробці. Тому надалі ця інформація буде висвічуватися на інформаційних сторінках інформаційного туристичного агентства Дніпра. Кирило Бережний, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.